тебе який синочок? Червоний. А що ви таке робили? А як Дениска любить Яриночку? Як Дениска любить Яриночку? А я не волосся мав. Давайте так тобі п'ятерочку. П'ятерочку. Прошу Баринці дати палачик. Ойка, люблю дочі. Тобі буде чітко. Зелененький запхай. Так, дай я. Собі запхай. Накрася собі ручку, і мені в лице, і мені підіг в лице. Пів, пів, а тепер я тобі. Аніка, давай тобі зроблю макіяж, такий, така піпа, і ся одна піпа. Давай тепер ти мені на лице став, став мені на лице. А тоді собі таку піпу, піпу, постану я собі таку піпу червоненьку. І хто? А тобі тоді тако зроблю, ясно? Знаєш, я тобі зроблю. Дітки! А тоді я тобі тако, тако, тако. Тако. А тоді цю собі тілку цю зроблю. Осав, я собі тілу бутю. А тобі. Оце дітки пішли в азарт. Дітки, ви що робите? Що це за зелені зелені чоловічки? Що це за зелені чоловічки? Дефе. Я все хочу. І я хочу. Що це за такий мейкап ти наносиш, доця, зеленим кольором? Це сотике! Хто такий виходить на люди? Це сотике ви не любили! Це сотике! Це сотике! Можна помій. Мам, помій! Ну все, давай діткам папа. Папа. Каже, дітки, до зустрічі! Пока-пока-пока!